Як посеред нас лікар, він вивіз родину за кордоном і сказав, що він може служити людям. Відразу, в той самий вечір сказав, скажіть, що я тут є. Ми йому купили фонендоскоп, купили мірі тиски, дали якісь йому ліки. Так само в нас є психолог один пан, теж так само. Він каже, я можу служити, допомагати. Так, це діти біжуть, вони звідки? Та звідки? Оце ось така найвища дівчинка, це з Харкова вона. Вона приїхала, в неї ще є молодша сестричка, на сьогодні вже місяць. Бо вони приїхали, мабуть, тиждень тому. Ну, наймолодша мешканця наша. Вони казали, що вони втікли просто під обстрілами, виїжджали, бо в їхній, вони на шостому поверсі мешкали, а ця ракета влучила в другий поверх. І вони просто так виїхали, десь вони перебували, невідомо де, ну десь в укритті. Потім вони приїхали до Львова, просто вийшли на автовокзалі. І стояли, і сестра Альбертинки проходила мимо, побачили таку велику розпач в їхніх очах. І вона каже, ви когось чекаєте? А вони кажуть, що так. Каже, ми не знаємо, куди нам іти і що нам робити. І ви приїхали тут коли? Буквально десь не неділю 8 назад. 8 березня ми приїхали. 8 березня, рівно 8 березня приїхали. Ну, представтеся, як вас звати, що це на руках тримаєте дитину? Нарман, мою дружину звати Анна і маленька дочечка, яка 3 неділі назад родилась, Ніка. Ще є старшенька, їй 8 років. Вони побачили нас на вокзалі і відразу підійшли. Мабуть, це треба сказати дякую нашій маленькій дочці. Тому що ми по палатках ходили, питалися, де можна розміститися, да, шукали житло, але нам сказали, що вже місць немає. Ну, по крайній мірі, таких, як нам хотілося б, тепло, щоб було чисто, таких вже немає. Сказали, що шукайте самі. І тут ми вже розочарувалися, вже сіли такі, і тут підходять сестри. І їм велике дякую, вони нас просто врятували. І довезли сюди, і тут вже і погодували, і кімната чиста, і навіть песика можна, ми боялися, мабуть, що його, з ним на вулиці його залишимо, але ні. І ми були згодні на усе, аби з холода нас забрали. Ні, маю бачту. Ось, а у 3 недільки. 3 недільки. І місяці нема. І відразу тільки з роддому виписалися, і відразу почалася війна. Буквально 2 дні ми пожили тихо, мирно, і все, почалося. Три снаряди прилетіло в наш будинок, і він почав горіти. Ми виїжджати не хотіли. Надіялися, що це буде добре, але пішов дим, чорний такий дим, і я дуже... Що? Злякалися за дітей, ми просто почали вибігати, і що схватили з собою, то документи, буквально якісь речі для дитини, і ми просто тікали, на подорозі спіймали машину, нас довезли там, спочатку до друзів, ми там кочували пару днів, там теж почали стріляти, і вже ми сіли на потяг і приїхали сюди. Ми тут стараємося для наших, ми тут зорганізували, для біженців зорганізували, ну така як є, як така, як одна велика родина. Ми ніколи встановили такий дежур, одні готовлять їсти, другі прибирають, зміняються повно на 2 групи. Зараз би було на 3, тепер ми змінили на 2. Спочатку їдять діти, потім їдять дорослі. І це таке взаємне служіння. Вечором о 9-й жінки всі прибирають всі коридори, всі сходинки. Чоловіки роблять чоловічу роботу, зараз якраз там складали шкаф. Щось майструють для того, щоб покласти більше людей на підлогу, так само, ну, бо вона більшість на підлозі, але щоб чуть-чуть підвищення, прибирають територію, грабують, ну, так роблять все, що можна. Приходять на молитву, доєднуються, да, завжди питають. У нас щодня є хресна дорога додатково, на літургію приходять багато і багато сповіді.
Навіть ну, ми не питаємо, хто якого віросповідання, да, де їм багато і невіруючі, а деякі просто навели з радістю. Там одна жінка до мене прийшла, вона сама православна, з такою каже, я була сьогодні в сповіді, сестра, я в сповіді була, сама сіяє, да, і до причастя і діток так само вони стараються на благословіння. Це приєднується до мене, завжди питаю. Ну, коли робили один раз нічну адорацію, то теж записувалися. Але сестри трохи похворіли наші, то ми так цю адорацію то скасували, бо більшість на сестер. То є чергування в їдальні, це витирання посуду теж так само, це допомога на кухні, не записується, і графік кімнат прибирання. І тут є години сніданку, обіду, вечері, мешканці їх кімнат, коли їдять. І навіть був такий трохи хаос. Може, знаєте, вони були налякані, а довго не їли, не були забезпечені. Ну, був такий стрес, так. А зараз вони побачили, що всім все вистачить, буде гаряче, як не вистачить, то не йдемо. Комфортно себе почувають дуже.